Отже, скільки і чого встигли посіяти в масштабах країни, що буде із цінами цьогоріч, про це зараз поговоримо із Дмитром Соломчуком, нардепом, членом парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитрію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитре, завершується посівна, давайте розбиратися. От 7 мільйонів гектар через окупацію і замінування використати, ну, на жаль, не зможуть наші аграрії. Залишається 13 мільйонів гектар. Який відсоток від запланованих оцих 13 мільйонів вже виконаний? Та виконаний вже майже на 95%. Посівна в більшості областей завершена, чи завершуються такі посів ще нішевих культур. Вчора зізвонювався з багатьма аграріями Херсонщини, Миколаївщини. На жаль, от на Херсонщині ще сіють навіть соняшник. Не знаємо, яка результативність того соняшника буде, але люди сіють, щоб мати хоч щось. Також ще посівна триває на Харківщині, на деокупованих територіях, на Чернігівщині, а от центральна Україна, південна, там Одещина, якщо взяти, західна, в більшості вже посівна завершена на рівні там уже десь 12,4-12,5 мільйонів гектарів засіяно. Ви згадали соняшні культури. А які взагалі очікуваний врожай зернових та олійних культур? Ну, я думаю, що буде на рівні 65-67 мільйонів тонн, що дуже багато залежить від погодних умов. На жаль, зараз от не вистачає дощів, і ближче два тижні, дивлюсь, їх не очікуємо, а зараз дощ дуже потрібен. Але плануємо на рівні 65 мільйонів тонн має бути врожаю. Якщо порівняти з минулим роком, це більше чи менше? Ну, я думаю, що орієнтовно буде приблизно те саме. Приблизно ті самі показники. Все буде в тонажах, в тоннах, да? Це рік тому, що збільшили посіви, наприклад, інших культур, да? Заміна пішла по культурам, і в тоннах, і в грошах воно може бути приблизно одинаково, можливо, буде менше на 2-3 мільйона тонн. Але це важко такі цифри зараз прогнозувати, дуже багато залежить від погоди, яка буде літо, яка буде осінь. На вашу думку, чи зміниться вартість олії в Україні в цьому році? Ну, враховуючи те, що олійних культур, це соняшника посіяли в цьому році дуже багато, вже на сьогодні це 5 мільйонів гектарів, такі рекордні показники, то думаю, що ціна буде стабільною і не має бути підвищення ціни на олію. І збільшується також фабрики по переробці і олії, якби випуску олії, виробництво на Західній Україні от декілька відкриється у восени. Так, думаю, ціна має бути стабільною. Давайте з вами поговоримо про овочеві культури, тому що от ще всередині весни, коли тільки все починалося, тільки з'являлися овочі, ну, ціна їх була доволі високою. І експерти казали, що прийде сезон, ціна впаде. Але, власне, ну, не дуже впали ціни на овочі. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, от які фактори впливають на ціноутворення овочей і що нам чекати далі? Ну, найголовніший фактор і проблема є з тим, що у нас дуже мізерна кількість овочесховищ для довготривалого зберігання. Їх майже немає, і так само зараз аграрії, там приватний бізнес їх будують в багатьох областях. І ми, коли вирощуємо продукцію, ми не можемо її зберігати на протязі 5-6 місяців. І виходить, що завозимо імпорт, а враховуючи, що купується це за євро, і дуже дорога логістика, виливається в такі високі ціни в березні, там, в квітні місяці. Зараз ціна все рівно якби вже знижується. І десь з 15 травня і на пониження буде йти далі, чим більше буде з'являтися овочів з домогосподарств, з малих фермерських господарств. Ну і також багато овочів збільшили посіви в інших регіонах. Ну, там, бо традиційно, зрозуміло, овочі – це була Херсонська область, Запорізька область. За інші регіони суттєво збільшили, посіяли кількість гектарів більшу. А чи є можливість взагалі зараз збільшити кількість оцих от сховищ для овочей? Так, є можливість, потрібно їх будувати. Можна реставрувати ще радянські. Вони в багатьох були господарствах.
Тому що це саме основне, мати місця для зберігання, тому що виростити це одне, але що овочі, вони дуже делікатні для зберігання, температурні режими там мають бути від 0,2 градуса до 5 градусів, дивлячись, які це овочі. Найважче це морокву зберігати, і ми бачимо по ціні на морокву, як вона піднялась, тому що ну, нема можливості таких в Україні. Почався ягідний сезон. Що, власне, чекати людям? Які будуть ціни? Що очікувати? Ну, за моїми очікуваними, найдоступнішою ягодою, це, мені здається, буде малина. Тому що великі перехідні залишки із минулого року лежать в морозильних камерах. Що й багато зібрали по всьому світові. І ми не всю експортували. Бо, говорю, на сьогоднішній день великий залишок малини ще з минулорічного сезону. Ну, корисна дуже ягода, я рахую, найкорисніша з усіх. Тож ще через днів там 5-6 вже піде з фермерських господарств полуниця повним ходом, а ще через днів 10 вже з домогосподарств, що значно знизить ціну. Думаю, в два рази мінімум від сьогоднішнього. Пане Дмитре, в цьому році аграрії засадили вдвічі більше цукрових буряків. Як це вплине на ціноутворення цукру? Ну, це стабілізує ціну. Ми бачимо, що сьогодні на цукор величезний попит в Європі особливо. В Європі дуже сильно піднялись ціни. І ви знаєте, що Міністерство сільського господарства з 5 числа призупинило експорт цукру, щоб нам вистачило українцям до нового сезону. І так, як посівні площі значно збільшені, думаю, цукру буде вдосталь повністю для всіх українців і для експорту. І ще одне маю до вас питання, буквально дуже коротко. А взагалі, як рівень інфляції буде впливати в цьому році на ціноутворення продуктів? Я маю... На ціноутворення, скоріше, буде впливати не рівень інфляції, а рівень, якщо це на сировину або овочі там, чи ягоди, скоріше буде впливати можливості по логістиці, а вже на готову продукцію, якщо це фабрикати, напівфабрикати, в першу чергу можуть впливати ціни на енергоносії. Поки що вони є стабільними, якщо вони будуть далі стабільними, в принципі, продукти мають бути доступними для всіх українців. І в залежності від врожаю, якщо українські аграрії досягають дуже високих результатів, навіть в воєнний час, від цього дивуються всі європейські країни, якщо взяти довоєнний час, а довоєнний час для всіх нас це 13 рік, так рахуємо, да? Ми зібрали тоді врожаю десь 63 мільйони тонн. Якщо взяти довоєнний час 21 рік, ми вже зібрали врожаю 106 мільйонів тонн, це світові реклади. Пане Дмитре, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.